Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 27 тисяч 900 осіб ліквідовано, танків – 1235, бойових броньованих машин – 3009, артилерійських систем – 578, РСЗВ – 198 одиниць, засоби ППО – 90, літаків – 201, гелікоптерів – 167, автомобільної техніки та автоцистерн – 2109 одиниць, кораблі-катери – 13. ВПЛА оперативно-тактичного рівня – 436, крилаті ракети – 97, спеціальна техніка – 43. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Лиманському та Запорізькому напрямках. Дані уточнюються. Разом переможемо!